На 12-й канал завітали школярі з Ківерців, Борохова, Веснянки, Дачного і Жабки. Усі вони навчаються в одному класі – 5-му В. Ми побачили сюжет про, здається, 10-ту школу Луцьку, ну і запропонували діткам, і вони погодилися. Вчителька розповідає, що виникла ідея показати школярам, як працює телебачення зсередини, аби вони розуміли, як створюються новини і працюють журналісти. Діти дізналися про нову для них професію – режисер монтажу. Чимало школярів захотіли опанувати її в майбутньому. Монтажер робить, коли відео знімаєш, його треба якось промонтажувати, щоб не було зайвого звуку, щоб було добре чути всіх. Діти дізналися, як створюють новини, записують інтерв'ю, монтують сюжети і програми. Також працівники розповіли школярам і про своє дозвілля. Найбільше мені сподобалось, що тут є йога, що тут багато журналістів, і вони їздять, дізнаються якісь факти. Традиційно школярі побували у кабінеті директорки. Усі охочі посиділи у кріслі директорки, відчули себе на її місці. Саме тут діти висловлювали свої ідеї, які допоможуть 12-му каналу стати цікавішим. Хтось пропонував знімати програми для малюків, показувати мультики або ж показувати кримінальні новини. Я би зробила таке шоу, там, де люди роблять добро, і щоб інші люди те, що дивилися, повторювали. Діти виконали квест і побували майже у кожному кабінеті 12-го каналу. Вони отримали не лише незабутні враження, але й солодкі призи на згадку про екскурсію.